У мене вкрали гроші. У п'ятницю із двох до ну, буквально за два часи. Мене вдома не було, я була у дочки на празднику із сином. На покрову, да, на самі покрову. День білий. Знали, де ключ, із цього рода зайшли. Яку суму вкрали? Украли в мене 5 тисяч гривень. Все, плаття порозмітували, бумаги там порозмітували, сумку там, о, виділа Катя, як пірвали. Та й все чоловік мені загнав, я не працюю ніде з сином. А чоловік? Чоловік за границею. Для мене гроші 5 тисяч гривень, бо чоловік тяжко робить, якби нас міг обезпечити. В ресторані у нас була свадьба, ми поїхали, я приходжу рано домів 5 часів місцевого, а у мене все відкрито, все світла, все розметано. Коли це сталося? І все з суботи на неділю. Цієї? Да, цієї, з 15 на 16. Я не знаю, як воно. Міліція вийшла, але якісь мери вони не приймають, тому що відпечатки пальців знімають із кошелька, навіть мого відпечатка нема. Як це означає? Яку суму у вас вкрали? У мене вкрали 180 доларів і 900 корун. Щоб я могла... Добро, що я останні гроші не розставила, тому що мені треба було тут, там розрахуватися ще на свальбі. Все ще щастя, що мене стільки вкрали. То якраз на мою, що на дорогу як треба їхати. Вони мені форточку задні на кладовці вибили повністю форточку і через форточку залізли, тому що вони не могли двері відкрити. І знутрі відкрили двері, і так вийшли вони, ще двері оставили відкритими. Це дуже файно. На якісь мери міліція приймає, чи поліція, чи хто вони такі, на якісь мери приймають. Це невозможно. Вони вийшли, вони мені такі акти создають, вони і все, вони то. А конкретно нічого не кажуть. Я їм дзвоню, щось є, якийсь, ніякого результату. Та як вони роблять? У них мало робочих. Та тоді за що вони дістають зарплату? Я питаю це. Для чого вони дістають? Не, мене ограбили, а в дочки ограбили. Ми були на день народження, то було. Мами в онокі ми поїхали. Туди в гості, у тиді ми приїхали, прийшли ми додому, у нас вони проблеми, ограбили, все перевернуто в домі. Ну, я одразу на велосипед поїхав їм туди подивитися, що в чим діло, яке, що там за проблема. А хижа закрита була? Хижа закрита, через форточку залізли, там через комору. І зайшли у спальню, розметали все, ну то, коротше, я сусід там, все, поки ми взяли міліцію, через буквально 40 минут приїхала міліція. Ну, і ну, поки ми там сусід зазвідаємо, кого вони виділи, в кого і такий ходив, щоб вони то. Вони вказали. Я нормально, зразу на велосипед не казав. Мені кажуть, зять, я зараз перезвоню, я в село, що почав по барах, я поникав. Всі убедимося, перезвонимо, штусь. Да, кажу, можеш вже брати їх, кажу, спокійно, бо а то вони теж. Просто я дурак, що я не сам ся тим зайняв, та було б. То тут дві дівчата залізли. Вони не скітили навіть копійку. Все забрали, начисто міліція від них у полосу і золото. Там були обручально одне кольцо, чотири кольця такі, сережки золоті, чотири цепочки. Було 780 всіх вже форинтів. 78 тисяч, яка 800. Далі 1500 гривень і 200 доларів. На протязі десь півтора місяця сталося близько 10 крадіжок з будинків громадян. Але важко впіймати, тому що працюють хтось. Є така людина, яка досить обережно працює над цим. Забирають тільки гроші, дорогоцінності, ноутбуки, телефони, то все не трогають, забирають тільки гроші. Я думаю, що ця людина, яка організувала цю серію крадіжок, вона досить обізнана в цих питаннях. Це можливо, що людина, яка пройшла вже термін відбування покарання і досить акуратно працює. Но, дивлячись на всі ці крадіжки, на цю ситуацію, я впевнений в тому, що це є житель нашого села. Всі крадіжки приходять після обідню пору,
десь з години третьої по годину п'яту. Вистежують, і всі крадіжки проходять через городи. У нас встановлено 11 відеокамер спостереження по селу. Ми вже після всіх крадіжок продивляємося, моніторимо, дивимося, які машини заїжджають чужі, які машини виїжджають з села. Ми організували ночні поїздки по селу. Їздимо, чергуємо, я особисто їжджу. На протязі поточного року на сільській раді села Фанчиково, тобто село Трусник і село Фанчиково, бо якби що воно населені пункти разом, там скоєно 13 крадіжок. З цих крадіжок, 13 штук, 5 розкрито і з обвинувальними актами вже підозрюємо в суді, розглядається справа в суді, які вже отримали вирок. По цим подіям. Додатково в нас є потерпіла Полашти, відносно яка теж повідомила про крадіжку, і розкрита дана подія, просто одна єдина проблема, що особи, які скоїли дану крадіжку, вони в першу чергу неповнолітні, а в інший випадок вони розумово відсталі. Тому іменно по цій справі дуже тяжко просувається сам процес до суду. 8 крадіжок, які скоєні на території Фанчикова, вони розслідуються працівниками Виноградівського відділення поліції, розвиваються заходи іменно по документуванню даних подій, так як по цих випадках у нас є підозрюємі, у нас є особи, по яким ведеться робота. Безпосередньо розкриття крадіжок лягла на плечі карного розшуку, працівників карного розшуку. І також задіюється на даний час, так як Фанчикова стала осередком таких крадіжок, туди задіяна ГШР, група швидкого реагування. Вони почали там частіше патрулювати. Особливо у нічний час. Хотів би заспокоїти мешканців села Фанчикова в тому, що поліція приймає максимальних зусиль. В першу чергу ми повинні бути і люди зацікавлені в тому, вони повинні надавати свідчення, а по-друге, люди повинні бути більш обережнішими. Вони повинні приймати міри по зберіганню свого майна. А я з свого боку, з боку карного розшуку, запевнюю вас, що будуть винуватці покарані.